Валентина Гаврилюк родом із Закарпаття. На Волинь переїхала давно. Нині пенсіонерка мешкає в Прилісному. Вона одна з перших скористалася послугами соціального таксі, яке запрацювало в Прилісненській громаді. Розповідає, в лютому їй зробили операцію із заміни суглобу в обласній лікарні, аби доїхати до Луцька наймала машину. На реабілітацію до обласного медзакладу 2 тижні тому їздила соціальним таксі. Мене машина завезла туди безкоштовно. Я побула 10 днів, і потім поїхала машина, мене забрала, привезла назад. Як я їхала туди на операцію, то дуже важко було. Ми підмощували в машині, щоб мені з операції теж підмощували, щоб мені нога була витягнута. А в тій машині дуже добре. Соціальне таксі перше в області – це теж. У минулому році уряд започаткував програму «Підтримка громад і міських рад по соціальному таксі». Було 28 автомобілів, ми виграли від Волині, були одні. Скористатися послугами соціального таксі можуть люди з порушенням опорно-рухового апарату. Таких в громаді 35, каже Олексій Гнатюк. Водій соціального таксі Володимир Музичук показує, як працює обладнання для людей на візках. В обласну лікарню возили, в онкодиспансер возили. Тут по місці привозили, інваліда привозили, з городка привозили, в сільську раду привозили на амбулаторію. Їде добре, зручно. Купили авто за державні кошти, обслуговують соціальне таксі та заправляють автомобіль за гроші сільського бюджету, розповідає заступник голови громади. Автомобіль 1 200 000, якого вартість, це одне, але ще потрібно зарплата шоферу, диспетчер. Ми заклали кошти в бюджеті на цих двоє працівників, які в складі гуманітарного відділу. З 1 квітня ми вже започаткували виклики, журнал реєстрації, як того вимагає закон, все обліковується. Скористатися соціальним таксі людина з інвалідністю може раз на тиждень. Замовити автівку має за день до поїздки. Для цього телефонує диспетчеру. Під час поїздки її має супроводжувати опікун, розповідає Олексій Гнатюк. Людина може приїхати і в ЦНАП до нас, може приїхати і відвідати якийсь захід культурно-масовий, це їхнє повне право. Валентина Гаврилюк невдовзі вирушить на реабілітацію до обласного центру. Каже, знову замовлятиме соціальне таксі. На пенсії хіба проживе зараз, щоб наймати машину на Луцька, в автобусі незручно їхати. Тому що нога не згинається, як ти в автобусі будеш сидіти, не виходить. Подобається машина, що в нас є така в Прилісному.